У Сєвєродонецьку пройшов благодійний захід, присвячений пам'яті загиблим співробітникам Служби безпеки України. Колектив Національної академії СБУ презентував виставу картин «Невидима варта» та виставу «Реквієм. Війна без строку». Актори вистави – курсанти академії, які родом із різних куточків України, в тому числі і з Луганщини. Це не тільки я сама написала ці картини. Так, 11 картин із 27 написала моя донька. А ми створили портретну, таку сюжетну картинну виставку «Невидима варта». Чому невидима? Тому що дійсно ту роботу, але дуже велику і важливу, яка Служба безпеки робить, не тільки під час війни, а просто те, що виконує свої обов'язки Служба безпеки перед Україною. Це та невидима варта, розумієте, яка несе безпеку на своїх плечах. Донесення правди до всіх громадян України про те, що відбувається на сході нашої країни, про те, якою ціною дається мир в наших містах і селах України. Захід є благочинним. На сьогоднішній день його переглянули більше 15 тисяч наших співгромадян у всіх куточках України. Сєвєродонецьк – 24-те місто, куди ми приїхали з виставою «Реквієм». Зібрані гроші передадуть на потреби військового госпіталю, що знаходиться в Сєвєродонецьку.